Навчені чужою бідою, вони вирішили запобігати своїй. Прикарпатські інспектори ДАІ взялися за безпеку в громадському транспорті та навіть скликали місцевих перевізників на спільну зустріч. Мовляв, після нещодавніх автобусних аварій на Запоріжжі та Волині вирішили вкотре посилити контроль за технічним станом пасажирських транспортних засобів. Натомість ще більшої уваги до своїх працівників вимагатимуть і підприємців. Адже за цей рік на Івано-Франківщині уже трапилося 8 ДТП за участі рейсових автобусів, два з яких – з вини перевізників. В цьому році нами подано на анулювання ліцензії 13 подань, з них 9 перевізникам анульовані ліцензії, ще 3 знаходяться на розгляді. Тому ще раз звертаюся до вас, прохання, перше ніж ви випускаєте, почнемо з того, що приймаєте ви на роботу, дивіться, кого ви берете на роботу, наскільки той водій є адекватний, щоб в нього були нормальні умови для роботи, щоб він вчасно мав можливість і відпочивати. Тому що він, кажу ще раз, перевозить людей, пасажирів. Це не то, що він там накидав колоду, дров одну другу там чи ще щось, чи якийсь метал. Особливо пильно контролюватимуть і наявність у рейсових автобусах тахографів та їх роздруківок. Ці чорні скриньки мають обов'язково бути на всіх маршрутах понад 50 кілометрів. Бо на паперовому дискові, що міститься під спідометром, документується швидкість автобуса і те, скільки часу водій пробув за кермом. Порушників правил обіцяють суворо карати штрафами. У зв'язку з тим, що тахограми та роздруківки даних роботи тахографа є носіями інформації про дотримання водіями режиму праці та відпочинку, їх відсутність під час державного контролю підтверджує порушення режиму праці та відпочинку водіїв колісних транспортних засобів. Між тим, самих перевізників значно більше турбують проблеми насущні. Хоча «Укравтодор» відзвітував, на 93% магістралей загального значення ям уже немає, власники автобусів змін на краще не помітили. Уже сьомий місяць, а дороги ніхто не ремонтував і не ремонтує. Їхати далі неможливо, а ми возимо людей, це безпека руху. Хоч ви якісь приписи давайте, поможіть нам. Утім, приписи приписами, а коли дороги стануть кращими, ініціатори зустрічі конкретної відповіді дати не змогли. Натомість вкотре порадили перевізникам уважніше ставитися до культури та професійності своїх водіїв. А ще оновити автопарк, адже з 1 січня на них очікує ще одна несподіванка від урядовців – повна заборона використання на пасажирських маршрутах переобладнаних транспортних засобів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.